Яворівська іграшка, різьблені тарелі, а також декоративне плетення зі соломи – усе це на святі ремесел у Шевченківському гаї. Тут можна обрати свою майбутню професію. На свято з'їхалися майстри з цілої області – демонструвати вміння, що передаються від прадіда до внука. У Василя в родині ніхто не працював з деревом, а от хлопець захопився геометричною різьбою. Створив не одну таріль та скриньку. Для різьби найліпше – це м'яка порода – липа, таке. Осика. Осика, так. Для твердих робіт, наприклад, щоб зробити стіл, стільчик, дуб, граб найліпше. На очах у глядача за півгодини народжується у вогнищі з металу і декоративна підкова. На щастя. Якщо він світлого кольору, можна тоді розковувати метал. Він тоді еластичний, легше формується. А от Іван Кравчук з Волині плести зі соломи навчився у своєї матері. А їй ще 30 років тому знання передав якийсь старенький дідок. От тепер щороку, каже Іван, заготовляють солому. Слідкують, аби вона була ще зелена. Тоді й зрізають. Зрізаємо серпом, тільки серпом, тому що інакше вона ламається. І складаємо на полі. На полі вона десь біля тижня має сохнути. І після того ми цю солому збираємо в снопочки. І далі вже розрізаємо, і коли буде вільний час, тоді вже можна і поплести. Так заготовлюють собі до 100 сніпків щороку, а в процесі плетіння вже й закордонний досвід перебрали. У голландців, англійців та американців підгледіли устаткування, що допомагає соломку без мороки поділити за мить. Це є такий різачок, без якого майстрові дуже тяжко обходитись. Ним можна порізати солому на 6 частинок і на 4 частинки. Тобто береться звичайна кругла соломка. Привезли на свято і яворівську іграшку. Навчають малечу забави, що виникла більше 100 років тому. Кульку треба зупинити, щоб вона не рухалась. Так? Зупинити. Отак. Можна поміняємося. Там менші шнурочки, так? Отак. Так. А тепер ось так. Ще раз. Ще раз. Оп. І все. О. Майстри кажуть, чи цікаві ці давні іграшки сучасникам, перевіряють на своїх дітях. Максимку, бо маленький було йому 3 роки, і він забавку взяв у руки, пробував ловити, тобто йому першого разу не вийшло. І от одного разу він підійшов і каже, тато, ця іграшка називається гоп і все. Я кажу, чому? Він каже, отак, береш м'ячик, гоп і все. Цю забавку придумали тоді, коли в Янові, сучасному Івану Франкові, відкрили першу мистецьку школу під патронатом митрополита Андрея Шептицького. Оксана Синишин, Олексій Шалковий, наш репортер для програми «Культура».